Привіт, друзі! Це Антон з Пропоходи, і сьогодні наше відео про те, як заклеїти намет. Так сталося, що в нашій останній мандрівці в Альпи ми поставили його на якийсь дуже гострий камінець і отримали таку дірку в дні намету. І це дуже добрий привід показати вам і розказати про всю технологію заклейки наметів. Перше, на що хочу звернути увагу, треба визначити, чи ваш намет має поліуретанове просочення чи силіконове, бо клеяться вони по-різному. Як це зробити? Ви берете свій намет і просто дивитесь, чи на швах намету є така дуже гарна проклейка стрічкою. Якщо шви проклеєні стрічкою, а не просто пензликом промазані, то це є намет з поліуретановим просоченням. І таких в Україні 99% точно. Так от, всі поліуретанові намети клеяться зсередини, як спальня, так і тент, тільки знизу. Тому що це просочення поліуретанове наноситься зсередини. Для цього, відповідно, треба взяти поліуретановий клей. Це Magnet 7 Grip, я спеціально взяв новий, щоб показати вам. Чому саме цей клей ми використовуємо? Бо він дуже кльово чіпляється до тканини. Потім він після висихання є дуже еластичним. Ми маємо тут пробник, який на виставці взяли. То оце клей, який після висихання є еластичним. І зауважте, що ним можна заклеювати навіть великі дірки, без застосування латок. А це дуже кльово, бо далеко не у всіх наметів в комплекті є латки. Що ще нам для цього знадобиться? Я зазвичай раджу зробити знежирення якимось спиртом за допомогою ватного тампончика. В нас же ж намет абсолютно новий, буквально там 2 тижні в походах, то нам не варто його знежирювати, бо ще просочення не забруднене. Плюс це, звичайно, кокона дощечка, яку я обертаю в плівку, аби підкласти її на стіл, щоб клеєм не приклеїти намет до столу. Бо від плівки цей клей відстає дуже просто, а від столу вже не відстане, тільки ножем треба зрізати. І про всяк випадок завжди тримаю поруч якусь серветку, якщо клей десь капне, то швидко-швидко його забрати, бо знову ж таки адгезія в нього капітальна. Це відео суто про поліуретанові намети, про силіконові намети ми поговоримо окремо. Після знежирення все дуже просто. Вам варто цим клеєм Magnet 7 Grip, він може називатися Gear 8 7 Grip в Штатах, просто нанести його на отвір. Зараз трошки в мене зістарився. І пам'ятати, що треба наносити його як мінімум 0,5 сантиметра навколо отвору, щоб йому було за що зачепитись. Це він трошки вже застарий, я позабираю шматочки того, що вже склеївся. Клею можна не жалкувати, оскільки він сам собі розтечеться, як йому зручно, він дуже добре розтікається і сформує таку латку. Ось, власне, і все. Для цього клея продається у Magnet ще й затверджувач, називається він Котол. Я його не раджу використовувати в домашніх умовах, бо вдома вам все одно скільки чекати, а чим довше клей висихає, тим він є пластичнішим після висихання. Тобто, якщо ви використаєте Котол і забагато його десь на морозі, він може просто тріснути і все. Цей же ж клей, якщо він висохне самостійно, то він залишиться таким еластичним і навіть на морозі, і ще довгий-довгий час. Ми ним ремонтуємо килимки, куртки ми клеїли ним, намети, тобто будь-що, що має поліуретанове просочення, то Magnet 7 Grip запам'ятається. Тепер, що далі? Головне, цей клей не чіпати як мінімум 4 години, щоб він собі розтікся як йому завгодно. І далі можна його перекласти в зручніше місце, але знову ж таки цим наметом користуватися можна тільки через добу. Тобто, якщо будете перекладати клей просто в зручніше місце, то подбайте, щоб не порухати саме ділянку з нанесеним клеєм. А так все, за добу ми перевіримо, що сталося з цією латкою, і думаю, ви будете вражені, наскільки кльово він заклеює намети. Силіконові намети розглянемо іншим разом, коли ми порвемо свій силіконовий намет. Минуло трохи більше доби з того часу, як ми лишили намет, і я хочу показати вам результати заклеювання. В результаті ми отримуємо таке еластичне покриття, яке спокійно гнеться, але в той же час, якщо ми спробуємо його розірвати, то це в жодному випадку не вийде, бо з'єднання дуже-дуже міцне. Таким чином ми можемо заклеювати навіть великі отвори в наметах, килимках, в рюкзаках, в куртках без латок.
Ще раз повторю, що ми робимо. Перше, визначаємо тип покриття в наметі, силіконово-поліуретан. Далі, в залежності від покриття, вибираємо клей. Якщо це поліуретан, то використовуємо магнет 7 Grip. Потім не забуваємо знежирити, але увага, спиртом, ні в якому разі не калошею, бо калоша зніме поліуретанове покриття з тканини. І далі лишаємо щонайменше на 4 години нерухомим, а потім вже можемо перекласти, але знову ж таки тільки через добу використовувати цей виріб. От і все. Заклеїли намет без жодних латок. Елементарно, магнет 7 Grip, дуже крута штука.